25 березня відбулася щорічна молитовна ініціатива Ради єпископських конференцій Європи. Отець і глава Української греко-католицької церкви, Блаженніший Святослав у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві очолив божественну літургію за жертв жорстокої війни і мир в Україні. У молитві єдналися єпископи Української греко-католицької церкви у своїх катедральних храмах. Блаженніший Святослав подякував добрим людям з усього світу, які солідарні з Україною та моляться за її перемогу. Рада церков виступає проти атаки на встановлену Богом і Конституцією України інституцію шлюбу та сім'ї. Релігійні спільноти обурені законопроєктом номер 9103, який пропонує прирівняти реєстровані партнерства до шлюбу, називаючи їх сімейним союзом, змінюючи чинні норми Сімейного кодексу України. Із цього приводу Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій звернулася до глави Верховної Ради. Екзархарківський владика Василь Тучапець відвідав Ізюм Харківської області спільно з отцем Петром Майкою. Архієрей помолився панахиду на місці масових поховань загиблих українців. Владика Василь зустрівся також із мешканцями міста, які розповіли про свої переживання та потреби. Ізюм близько півроку був під російською окупацією. У вересні 2022 року українські війська його звільнили. Жителі прифронтового Береслава отримали від Української греко-католицької церкви необхідні ліки. Допомогли у придбанні медикаментів екзарх Одеський владика Михайло Бобній і небайдужі добродії. Понад 100 самотніх мешканців Береслава Херсонської області отримали препарати. У межах благодійної ініціативи, яку ініціювала парафія мучеників Маковейських, було закуплено ліків на суму понад 54 тисячі гривень за кошти меценатів. Івано-Франківська архієпархія Української греко-католицької церкви передала швидкі допомоги для Чорнобаївки на Херсонщині та обласної лікарні в Івано-Франківську. Архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин спільно з єпископом-помічником владикою Миколою Семенишиним освятили карети швидкої допомоги. Їх подарувала італійська громада апостольського екзархату Української греко-католицької церкви в Італії у місті Мілан. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав іменував єпископа-помічника Київської архієпархії владику Андрія Хім'яка секретарем Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. На посаді він перебуватиме щонайменше 5 років. Секретаріат Синоду створений для допомоги отцю і главі церкви у підготовці та проведенні синодів єпископів і в забезпеченні всіх аспектів, пов'язаних з діяльністю Синоду у міжсинодальний період. Українська греко-католицька церква в Сполучених Штатах Америки організовує всеамериканську українську прощу для молоді. Вона відбудеться в церкві Покрову Пресвятої Богородиці у місті Пармі, штат Огайо. Молодь запрошують приєднатися до прощі, яка відбудеться з 16 по 18 червня. Українська католицька церква у США планує провести прощу через Клівленд, Метропарк, щоб разом зустрітися з молоддю з усіх куточків Америки – Каліфорнії, Філадельфії, Піттсбурга, Чикаго, Нью-Йорка та Коннектикута. 12 років патріаршого служіння. 27 березня виповнилося 12 років з дня, коли отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав зійшов на престол. Чин інтронізації Блаженнішого Святослава відбувся 27 березня 2011 року у Христопоклінну неділю у Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. На живому телебаченні розпочалася безперервна трансляція Ісусової молитви «За перемогу України і справедливий мир». Молитва поєднана із читанням фрагментів Святого Письма. Трансляція щотижня розпочинатиметься у понеділок зранку і триватиме до недільної трансляції Божественної літургії. Коли б людина не зайшла на канал живого телебачення, вона матиме нагоду приєднатися до молитви.